Вітаю вас, слухачі каналу. На моєму каналі історії різних жанрів, тому я вас запрошую підписатися, щоб отримувати сповіщення кожної нової історії. Ви не пожалієте, тут жива озвучка, я озвучую їх особисто для вас, тому запрошую, друзі, підписуйтеся. А зараз я вам скажу коротенько про історію, яку ми зараз будемо з вами слухати. Ця історія про Юлю, життя якої змінюється після того, як її батько одружується з Агнесою. Це мачуха відверто ненавидить дівчину і робить усе, щоб позбутися її. Та Юля знаходить підтримку в колишньому лікарі Сергії, і разом вони намагаються подолати всі труднощі. Чи зможуть вони встояти перед агресією такою Агнеси і зберегти все своє майбутнє? От зараз ця історія і починається. Юлія почула кроки і заплющила очі. Вона одразу їх впізнала. «Тихо, це я йду, твоя ненависна мачуха», – лунав цей ледве приглушений голос. Вже півроку мачухою була та ж Марина, це лише для тата, а як заміна матері, так само вона відігравала таку роль. Якщо раніше Марина вміло зображувала свою хорошу поведінку, то тепер не мала наміру приховувати своє справжнє «я». Як тільки Юлю привезли додому після лікарні, Марина одразу сказала їй: «Я дуже сподіваюся, що ти ненадовго проведеш час на цьому світі. Для всіх було б краще, якби ти померла, але ти, як завжди, змогла мені зашкодити. Убивати тебе, звісно, не збираюся, але зроблю все, щоб до свого повноліття ти сама не дожила». Юлія тоді думала, що всі ці слова лише видіння. Щось немов нереальне, адже як таке могло бути? Можливо, сильні ліки, кілька важких операцій і моторошне почуття провини грали з її свідомістю. Проте дуже скоро вона усвідомила. З нею жартувати не збираються. Дівчина справді сильно страждала, і тепер вона розуміла, Марина не зупиниться ні перед чим. Ще кілька років тому Юлія була щасливою. Вона навчалася в університеті, обожнювала свого коханого тата і ніколи не знала, що таке розгульне життя. Незважаючи на величезне багатство батька, вона ніяк не була розкішницею. Навіть не навчилася співати, як її друзі. Проте була радістю та гордістю для тата. Маму Юлії вона, звісно, не пам'ятала, їй дуже бракувало жіночої ласки, але татко завжди заміняв усіх, тому вона не відчувала себе занадто обділеною. А потім, коли татові виповнилося 45, він привів додому Марину, познайомив її і сказав, що вони зустрічаються. Юлія, якій уже було 20, вважала, що татко зробив справжній подвиг, адже за весь цей час так і не одружився. Тому вона тепло зустріла Марину. Хоча всередині дівчині ця жінка відразу викликала відчуття огиди. Спочатку Юлія навіть не зрозуміла, у чому справа. Гарна, доглянута, чемна, а потім вона побачила погляд. Очі Марини були не просто холодними та порожніми. Вони завжди дивилися без зміни виразу. То на тата, то на Юлю, то на стіл чи на стіну. Проте, коли в полі зору Марини з'являлися дорогі речі, особливо ювелірні прикраси, її очі неначе пережовували їх і перероджувалися. Так вони обидві мовчазно дотримувалися негласного нейтралітету, намагаючись не перетинатися і проводити один з одним надзвичайно мало часу
і поводити себе спокійно та чемно. Тато помічав, що його дівчатка майже не сваряться, або лише іноді під час дрібних суперечок, і після цього запропонував Марині щось незвичне. У той день, коли все сталося, Юлія кинулася додому. Бігла на всі сили, стискаючи в руці новенькі ключі. Тато хотів купити для неї щось дороге, але дівчина відмовлялася. «Татку, а навіщо за все платити? Чи ж я наскільки недотепна, що не зможу сама скласти іспити?» І вона склала їх з першої спроби. Наразі вона поспішала додому, щоб не лише подарувати татові радість, а й нарешті покататися на своїй власній ласточці. Місяць тому тато подарував їй чудову червону машину. «Я склала!» – вигукнула Юля. Тато вийшов у вестибюль, його обличчя було засмученим, навіть злим, коли повз пронеслася розлючена Марина. Тато запитав: «Що трапилося, доню?» На що Юлія відповіла: «У мене все добре». Потім у розмові дізналися, що дружина вимагала переписати на себе половину компанії. Так, щоб бути впевненому у завтрашньому дні. Тато відповів, що ця вся фірма належатиме лише його доньці, що навіть було зазначено у заповіті. Марина не могла повірити своїм вухам. Вона ніколи не бачила такого і навіть задумалась, чи не поспішив тато з рішенням щодо шлюбу. Але це було в минулому. Зараз тато не хотів псувати радість Юлії. «Татку, – мовив він, – у тебе ж є час, поїхали зараз». І ось вони вирушили за місто. Юлія подивилася на тата і, як справжня донька, сказала: «Тату, усе, що ти робиш, чудово». Раптом за поворотом на них вибіг великий собака, а за ним їхала вантажівка. Юлія натиснула на педаль гальм, але машина ніби провалювалася у швидкості. Гальма не спрацьовували. Тато все миттєво зрозумів. Він схопив кермо, крутанув його, підставив свій бік автомобіля під вантажівку, і двері різко відчинилися. Звідти пролунав жорсткий голос: «Ну що, ще не померла? Тобі ще потрібна Марина? А то ти ж не знаєш, мені потрібно, щоб ти покинула цей світ до того, як тобі виповниться 21 рік. І щоб ти не змогла увійти до спадщини. Якщо ти не доживеш, я вступлю в спадщину, і ти мені не завадиш». Марина лише посміхнулася, а ця зловісна усмішка дуже насторожила Юлю. Не зупиняючись, Марина продовжувала гостру розмову. «А знаєш, дорога, я тут таке придумала, а ти хвора, точніше цей такий інвалідний твій стан. У місті тобі дуже важко перебувати, тому ти переїжджаєш у заміський будинок. До речі, твою сиділку я сьогодні звільнила, а знайшла тобі іншу. Нова сиділка буде доглядати за тобою, адже ти цього заслуговуєш». З усіх сил прозвучало ще одне різке зауваження, мов: «Цікаво, ніби з преісподні щось замовила. Що нас знову таке тут може чекати? Що вона знову придумала?» «Майже ти вгадала». Після цього вона дістала аркуш паперу і почала писати. «Я тебе вітаю, дорога. Дуже скоро ти зустрінешся зі своїм татом, а поки що збирай всі необхідні речі». Написала це на папері, поставила перед нею і пішла. Так після аварії і різких слів атмосфера в родині стала надзвичайно напруженою та непередбачуваною.
Через кілька хвилин з'явився Сергій. Він ледве повірив у таку удачу. Лиш тиждень тому його звільнили, і ніхто з знайомих навіть не наважувався наблизитися. А вже ось його запросили послухати, і якось так не було бажання говорити. Дім було вилучено в рахунок якоїсь шкоди, і йому було нікуди йти. Він спробував попрацювати двірником. Його майже прийняли, але якась жінка, упізнавши його, здійняла галас, і його буквально вигнали зразу з роботи. Та що він хотів? Телевізор дивилися навіть двірники. Він сидів, прижавшись до стіни магазину, коли повз нього проїхав шикарний автомобіль. Трохи пізніше машина зупинилася, а з неї вийшла красива жінка. Приблизно 35 років. Сергій встав і підійшов до неї, уважно оглядаючи. 2 метри зросту, широкі плечі, коротка, майже лиса голова, коротка спідниця і одяг, що давно вийшов з моди. Він ледве оповівся. «За що ти сидів?» – вона йому каже. «А ти що, відрізняєш від тих, хто заробляє гроші, а хто не заробляє?» Мені неймовірно хотілося просто їсти. От і я змусив був піти на такі поступки. «Вбивство?» – простягнула йому посмішка красива жінка з таким запитанням, проте вже і дає йому зразу гроші, мовлячи: «Ось, іди поїж, а через годину приїду, чекай мене тут. Робіт тобі буде достатньо, і з проживанням я поможу». «Гаразд», – відповів Сергій. Адже хто відмовиться від роботи, що забезпечує дах над головою, коли обставини такі важкі? Незабаром, коли жінка пішла, Сергій відкрив двері кімнати і одразу натрапив на Юлю, що лежала на ліжку, зі страхом у ясних, зляканих очах. «Добрий день. Мене звати Сергій», – сказав він, наближаючись до ліжка, де лежала Юля. Дівчина, мов із жалем, але так уже звикла до цього страшного чоловіка, що з того страху просто заплющила очі. Проте нічого не трапилось. Він стояв перед нею, схрестивши руки на грудях, і запитав: «Ви завжди лежите, Юля? Чи можна хоча б посидіти?» Юля ледве кивнула. Сергій підійшов ближче і акуратно допоміг їй влаштуватися між подушками, щоб вона могла зручно спостерігати за всім, що відбувається, з нормального ракурсу. Лише потім він мовив: «Після ситної вечері поговоримо». Він приніс собі каву і чай, посунув крісло, приглушив звук телевізора, а потім продовжив: «Розкажи, чому ж ти так не сподобалась цій жінці?» Юлія, ледве розуміючи, що відбувається, розповіла йому все. І про тата, і про машину, і про аварію, і про те, що їй казали, що вона більше ніколи не зможе піднятися. Він слухав, не перебиваючи, і лише наприкінці спитав: «Ти гадаєш, вона сподівається, що я тебе тут приб'ю, чи як?» «Щось на зразок того», – тихо відповіла Юлія. Після короткого мовчання Сергій додав: «Добре, сьогодні лягай спати, а завтра поговоримо. До речі, скажи, це твоя дача?» «Ні, тут я випадково», – пояснив він. «Це твоя історія хвороби?» «Так, а оце лежить моя історія хвороби. Якщо тільки в кабінеті тата на другому поверсі ще може бути додаткові листи від лікаря». «А навіщо тобі це?» – спитала Юлія. «Колись я займався медициною», – продовжував Сергій. «А в кабінеті тата я бачив речі, якщо тобі потрібно переодягнутися вранці, вони якраз тобі підійдуть. Це я хочу тобі порадити як колишній лікар». Запах свіжозвареної кави розбудив Юлю вранці. Вона відкрила очі і зрозуміла, що ніч не проходила даремно.
А можна й мені? Тихо запитала вона. Добре, відповів Сергій, хлопнувши грубою папкою по столику і пішов на кухню. Пізніше він повернувся мовчки, підняв Юлю на руки та поніс до ванної кімнати. Юлії було неймовірно соромно, але від природи цього не уникнути. Після цього вони сиділи за столом, пили каву і розмовляли. «Ти зовсім не схожий на вбивцю», – здивована сказала Юля. «Ну, звісно, я не вбивця», – відповів Сергій. Потім він почав розповідати. «Я лікар-хірург і завжди берусь за найскладніші випадки, бо безумовно люблю свою роботу. Так сталося, що я потрапив до приватної клініки, де разом зі мною, точніше з моїм начальником, працювала людина, для якої гроші були саме головним у житті. Він закупив партію неякісних ліків, і я одразу зрозумів, що їх краще не використовувати. Після операції люди і так слабкі, а організму ще потрібно боротися. Тому в моєму відділенні я суворо заборонив їх застосування. Потім мені сказали, що якщо я буду випендрюватися, то мене просто викинуть. Я подумав, якщо мене викинуть, то вони можуть убити всіх. І погодився. Правда, ліки я закуповував за власні кошти. А одного з днів мої препарати кудись зникли. І всім хворим їх вколювали. Того ранку померло 6 людей, а у мене залишився повна кишеня чеків, і все це через цей препарат. Юлія слухала, затамувавши подих. Сергій продовжив. Виявляється, не лише моя доля перевернулася, а й твоя. У якій лікарні ти працювала? І саме в тій, де тебе лікували? Не можу зрозуміти, чому ти більше не виходиш, але я обов'язково розберуся, якщо дозволиш. Увечері Сергій посадив Юлю у крісло і сам пішов готувати шашлики. За останній час у житті Юлії не було жодного промінчика такого тепла. Сергій ретельно вивчив історію хвороби дівчини. Через 3 дні з червоними очима вона запитала: «Ти можеш мені довіритися?» Юлія посміхнула. «Звісно, який у мене вибір? Все одно мачуха ніколи не дасть мені спокою». Хоча дівчина не хотіла зізнаватися, що тепер не може дихати без цього чоловіка, вона слухняно виконувала все, що він наказував. Коли Марина телефонувала вдруге, Юлія вже могла самостійно сидіти, а навіть і вставати, хоч ходити їй ще не вдавалося. Проте вона була схвильована успіхом і твердо знала, що Марина тепер не зупиниться. Дізнавшись, що Юлія ще в порядку, Марина постаралася не виказувати свого невдоволення, хоча Сергій промовив: «Невже немає нікого, хто б міг би тебе вислухати і допомогти? Я впевнений, що з твоєю машиною щось не так. Гальма зникли не просто так. Є лише одна людина, яку Марина ніколи не допустить, щоб ми зустрілися». Минув тиждень, і Сергій, залишившись без роботи, не знав, куди йти. Він увімкнув телевізор, але все здавалося нудним, поки не побачив своє фото на екрані. Він вскочив, підвищив звук. Як з'ясувалося, Сергій, тобто він, став жертвою хитрих маніпуляцій головного лікаря. Він провів за ґратами кілька років, а керівництво приватної клініки вирішило виплатити йому компенсацію за увесь цей час, і після атестації його відновлять на посаді. Він сів на диван, не у змозі повірити у свої вуха. Чи не могла це бути лише Юлія? Лише вона могла підняти всю цю ситуацію. Раптом у дверях з'явилася Юлія, у руках якої був торт і пляшка шампанського. Юлія – це колишня його співробітниця, яку так само звали, як і дівчину, яка перебувала у колясці і не могла сама пересуватися.
Вона також проводила розслідування. І ось вона зайшла і каже йому: «Ти знаєш, я для тебе багато всього зробила, і я вірю, що у нас з тобою буде справжнє щастя. А ця дівчина твоя, за якою ти хочеш доглядати, моя знайома, казала, що вона може встати на ноги. Її також звати Юлія. Я тобі хочу побажати, щоб у тебе все вийде. Але хочу тобі сказати, щоб і ми не забували і про наше життя. Давай ми з тобою спробуємо його створити на все майбутнє. А як буде все добре, то і до старості». Сергій подивився на неї і сказав: «Ну, але ж у нас з тобою 13 років різниця, ти старша за мене». Вона подивилася на нього і відповіла: «Ти думаєш, що щастя – це у різниці в роках?» Сергій подивився і також сказав: «Так, я думаю, що 13 років – це не так уже і багато». Кінець.